Друзі, продовжимо грати на карті Горбані. І от так, поки ви підписуєтесь, ставите пальці вгору, я розкажу, що було зроблено. Так, в передній частині, що там, ми молотили, і це продовжуємо. Фактично, небагато залишилося. Так, це крайнє поле в нас, ще ось це одне, те змолочено. Вже щось привезено було, висипано, так, 7 кубів на складі в нас є. Мабуть, поїду зараз, висиплю. Так, тут, наскільки я розумію, наймит. Курс плеївський. А тут, типу, я молотив. Зараз намолотимо. При можливості донатимо. На рахунок скачувати всі ось ці моди, що є в мене, ви можете вже під відео в описі. Є посилання. Там все дуже просто. Вам просто потрібно. Там є 4, розділено 4 пункти. Чому розділено? Тому що я не можу впихнути всі моди, скажімо, на один Google диск. Це перша причина. Ну, бо їх просто-напросто там 25 гігабайтів, якщо я не помиляюсь. І це перша причина. Друга причина – це будуть виходити нові моди, і, можливо, я буду коректувати старі. Тому як мінімум, крім двох папок, ще треба третя. Третя папка, в якій будуть, скажімо, всі моди, які я от, наприклад, завтра, я завжди моніторю всі сайти модів, і якщо ще завтра бачу цікаве, його завантажую, то ці моди, вони будуть більше всього, я потім інструкцію дам, більше всього вони будуть в Mods 4, в папці Mods 4 розміщені. Тому, якщо хочете, можете зразу всі моди завантажити. Просто прийдеться, скажімо, відкрити 4 різні посилання, і всі вони на Google диск. Так. А, і там щось осталось, не змолочене. Отакої. Деякі поля буду по-любому об'єднувати, ну бо оце поле нікуди не годиться. Це є апендицит. Так, ось цього бота є один мінус, це в нас курс плей. Він чомусь не попадає на прицепа. Його задовго труба, чи я не знаю. Він завжди чомусь занадто далеко стає від прицепа. Так, цей хай лупашить. Я не знаю, чому він. Це прикольно досить, що робітник сам приїжджає розвантажувати. Але він чомусь чуть не попадає. Так, якби ні туди, ні сюди, скажемо. Може, якось можна? Ні, на жаль, не можна. Він просто трішки не попадає.
Можливо, просто десь в скрипті до ось цього прицепа. Він вказаний, що він трішки ширший. Стоп. Куди? Не вже зрозумів, що він став. Все, він повний. Нехай їде далі. Ого. А зівок-то чомусь важко їде. По полю йому тяжко їздити. На момент записання цього відео ще хотів я сказати, мій канал отримав скаргу і я тиждень не зможу викладати відео, тому я не знаю, коли це відео. Більше всього, що воно через тиждень тільки появиться на моєму каналі. Є такий нюансик. Да, YouTube в своєму репертуарі. Як прекрасно, ми розбагатіємо нарешті. Так, я, мабуть, зараз МТЗ-вку на поле треба відправляти. Там дуже багато роботи. Єдине, що аби МТЗ-вка не поламалась, бо тоді в нас будуть проблеми. Тоді, мабуть, прийдеться все-таки відключати мод. Який відповідає за реалістичні поломки. Ого. Ви чули? Перший раз чую такі звуки. Знову у нас проблеми. І в акумулятор.
МТЗ. Зарядити. Почекайте, урон, пальне, заряд акумулятора, написано просто години, пришвидшимо трішки час. Це у нас вже почалися ось ці проблемки. А техніка нам потрібна. Хочеться зі скидкою щось вибити. Так, здесь у нас там домолочують, так. І той комбайн змолотив. Це у нас в оренді вже півтори як години. Так, челночний, автоматичний, без обходу, згенерувати, почати.
Так, з цієї сторони маршрут закінчується. Значить, поїдемо звідти, будемо лотити. Зарядка акумулятора. Дуже шикарно зроблений цей мод, ну але багато прогалин. Я не знаю, з чим вони пов'язані. Можливо, ну нема тут, а просто техосмотр є, і по ідеї після техогляду, якщо взяти, знайдуться поломки. Якщо, що значить, а в оренді, поняв. Періодичне ТО. Цікаво. Оцю річ я не робив. А чому так? Бо я не зрозумів. Так, є в нас газон. Состояння 77. Давайте 1000 потратимо. Як я розумію, так, состояння 77, періодичне ТО. Ага. Можливо, стан покращиться, як я зрозумів. А я МТ задовів до того, що на ньому вже не можна робити ТО. А, він один круг тільки робить. Чи два. А, все, поняв. Я думав, він ще буде один круг іти, я йому оставив тут. Але прийдеться зараз змолотити. Ще там мої якісь залишки на поворотах. Зона, як виявляється, жатка, що не дозволяє йому їздити швидко більш 8 км за годину. Треба сохранитись. Я не розумію, чому гра тут довго зберігається. Так, мені цей момент не подобається. А, сохраняється. Я думаю, можливо, якийсь баг. Бо вже не раз з цим модом механіка були якісь баги. Що гра там то сохраниться, то не сохраниться. Ні, мод просто такий, його ще мали б ввести у 25-ту ферму, хоча там такого не буде. Більше всього не буде. Крім графіки з лучами, вже в ферму на високій графіці, скажімо, 25-ту, так просто не вийде, треба буде мати відеокарту якусь рівня RTX 2060. На жаль. На жаль, такі пироги.
Зараз. Раз, два, і поля немає. Да, весою ми продамо фактично через аж цілий сезон. Чим зараз буде засіяти ці поля, я поки що не знаю. А, ну, по ідеї, як то кажуть, після сої ячмінь добре росте. Можливо, це буде ячмінь. Але ж знову ж, в нас з технікою трішки проблеми. МТЗівка в незрозумілому стані, чи зможе вона далі. Будемо дивитись на ситуацію. У нас є 200 тисяч поки що. Сою передамо аж. Ну, вона буде довго у нас на складі. Так, це він висипати поїхав? Цікаво, куди він буде висипати. Бо ідеально там працювати точно не може. Ну, нехай, зараз подивимось. Взяла він буде сипати, чи? Якщо висипу, це буде дуже добре. Дивіться, він висипав реально. Бомбезно. Поїхав далі. Ось це так. Мало би без модів працювати. Шкода, що це з модами таке приходить. Що наймит стоїть як теля і бере гроші. Взяв, завів, поїхав, висипав. Ні. Рви дупу. Так, десь 77%, якщо я не помиляюсь. Я вже забувся навіть. У нас стан зіла був. 77. Так, МТЗівка. І це 24. Масей Фергусон 2. Що це означає? 0 із 40. Кругом є години напрацювання. Робота без ТО 28 годин. Тут 17. Время роботи. Так. Мінус. Чому так багато?
дивимось, надіюся, ЗІЛ тепер нічого не змінилось. Тео. Поки для мене це ніяк не зрозуміла ситуація. Тут якась ворожайність слабенька, взагалі півбункера ще не. Не розумію я, як все ж таки воно працює, як підняти цей танк. Тягосвою транспортного средства продовжається. Да, то цікаво, що тачки, акумулятор. Ну це смішно, теж буде писати, не заводиться. Інше ось пальне. Ще раз глянути. Тужність. Так. Що за години? Чому тут 24, а тут так мало? Тут взагалі не треба технічне ТО проводити, техосмотр періодичне. Все складно, незрозуміло.
фактично виходить так, що техніка своє відробила, а потім все. Тютю викидай, продавай. Що там трапилося? Зів мішає. А, все-таки ще ТО йде. А до якої це години? Де це пише? Десь пише. Це акумулятор зарядився. Це акумулятор в МТЗ-вці зарядився просто. Цікаво, взяв я от комбайн в оренду цього бізона. Дивимось, чи вигідно, чи доцільно брати в оренду. Брав я бізона. Ну він простенький, да, ще до його зжатка плюс 120 тисяч. Дивимось. Орендувати. Базово. В день. За час роботи. Це ми зразу 6500 платимо, і потім за кожну годину ще по 300. Добре, беремо Ниву. $8500 і за кожну годину ще нам капає нормально, так. 8000 за годину. І чи варто 8000? Це треба все-таки трішки сої, як то кажуть, продати. Машина агронома. Да, вже нас тут і порати треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас дуже-дуже збитково все буде. Я не знаю, вівці продавати, коли ціна має на їх десь там уже піднятися. А, комбайна. Ще жатка до комбайна. І оренда вийде. І оренда теж така штука. Дивіться, 5 кубів немає. Ялки-палки з цього поля. Досадно. Вертаємо. Зберігаємось. Оце так да, оце так да. Коли ж ти вже будеш
це трактор завівся. Завівся, але, мабуть, це ненадовго. Так, стан. Чому? Чому не можна натиснути? А що якщо я зменшу? От у нас є тут час. Так, що там? Комбайн під'їхав. Чи собака на дворі скавчить? Вон якщо я вилізу з трактора, він уже холодний стає, да? Не прогрівається. Як воно так працює? Ні, прогрівається все-таки. Чи 80 градусів? Там то добриво треба розкидувати поля. Я не пам'ятаю, після культивації це можна робити чи ні. Здесь можна. Але після посіву не добриво, а ізвість. Попно, як правильно, ізвість. Назва така. А де кількість? А. Десь не звідти старт, нічого. На комбайна спальним не все гуд. Тут цей комбайн не ламається. От просто як двері. Можна. От не можна поладити і все. Так. Що я можу зробити? Провести техогляд. Це все, що я можу всім комбайном. Що заправимо його. Хоча не буду його заправляти, може він мене продасться скоро. Ну, може мені грошей не вистачить. А я якусь ниву беушну побачу. Та ниву куплю. Коли повадиться зіл? Де цей час пише? Тихо, тут пише. Ні, не пише. Соя, щось воно тут. Тут з цим полем усе печально. Що в нас тут пише? До 2.2.43.
прийдеться. Прийдеться нам ось таке зробити. Смотр, ремонт не требується. Як не требується ремонт, як? Де? Так все ж. Угу, взяло гроші. Де стан? Ну, нічого не змінилось. Ви що, здуріли? За що я віддав бабки? 77. Ну, я логіки поки не розумію цього мода. Поки що виходить ТО безтолкове. Все одно розсиплеться. Так, все, прицепа треба пихати. Нічого не потрібно робити. Все прекрасно. Акумулятор ж 93%. Так, і що ми маємо? О, що ми маємо? Ми маємо 20 кубів сої. Ми багаті. Тільки от дивіться, коли її продати буде можна. Соя і юні. От, ячмінь. Коли ячмінь сіється? Засіємо все ячменем. Ячмінь. Оу, щіт. Треба сіяти вже. Ну, на ще один день, так якби. Це папандос. Чи можливо не все ячменем засіє? Так, добре, поки що один день пропустимо. Так, да, нам ячменю, скажімо, багатько не потрібно.
Це ціна така 800 тисяч. У нас світиться. У нас таких грошей нема. Мені треба якісь пихтики. Пихтики 5700. Коли ж ціна виросте? Візьмемо зараз в оренду. Ми більше всього ДТ-75 Казахстан, який тоді ми брали. У нас поки що сильного вибору немає. А це один із найдешевших. Його б купити. Да, купити його. Новенького можна було б. Але ж культиватора я не куплю. Оренда дешева. Оцей культиватор для його. Нормальна доплата. 7,5 метра, 215. Я думаю, зрозуміло, що це краще, що є. Нам потрібно зашкрябити всю територію. Ох, він їде. Чи я так передок в повітря? Глянути, що цей культиватор по швидкості має. 14. Не вистачає потужності в нашого трактора. Ну і по димку він. Це на дим треба дивитись. А димить як паровозик. Кабіна така, як від зіла чи газона, щось таке відчуття. Похоже. Чи може кондиціонер? Ні, нема. Клімат-контроль. Там десь ставок є, треба його купити.
вирощувати рибу. Я не знаю, як її возити, як її продавати. Бо ми занадто бідні. Точніше, я. Так, треба негайно Казахстана купити цього. Т-75-го. Ну, є в його такий мінус, як до поля їм їхати прийдеться дуже довго. Але для цього є курси. Поставив водій, наймит поїхав і все. Що якщо я все гречкою засію? Ні, гречка не варіант. Взагалі не варіант. Хоча... Сивозміна, я не знаю. З новими цими культурами працює трошки дивно. Або гірчицею все засіяти. Але гірчиця коли сіється, здається. Горчиця. Вже ми пройшли цей етап. Горох. Або горохову пашу. Або тої ж самої гречки. Тим більше, як ціни на гречку піднялись. Досить сильно. Чим повинен це нормально? Так, дивіться, тут моментами щось проскакає. Чаєдуща культура, соєві боби. Тут що? Созрівання, соєві культура, пшениця. Да, тут була пшениця перед цим. Тут щось три крапочки, взагалі непонятно. А що сусіди тут сіють, цікаво. Пастернак. Це що, пастернак? Пастернак.
Поки що не знаю, що з тим полем робити. Його так якби переорати треба, може й... А чогось я не їду. 11. Що за швидкість? А цей трактор сам по собі їхати швидко не може. Ну... Це його максималка? Поняв. Ось чому він культиватора так тягне. Це як до на поле їдеш, то вже там і жити. Ще й там у нас є поле недосіяне. Що, він не бачить це поле, чи... Чи все-таки цей гусеничний трактор не хоче працювати? Я розумію, він не... наймит там не працює. Це погано. Чому ти не хочеш? Просто почати роботу є, та й все. Чи це культиватор наш? Прийдеться найміту. Ох, як він гроші топче. Дивіться, ще й дурневе зараз передачі щелкає. Та ні, так діва не буде. Що зробиш, що тут та, розробники зробили, що наймити тут мега тупі. О, вже курс появився. Мати. Слава Богу. А я вже розстроївся. Куди він їде? МТЗ хорош. Але я вже саменький.
Так, що все це тут все нормально. Може, це поле ячменем засіємо. Ой-ой-ой, ламається МТЗ-вка, та й все. Що вже глохне, так що... Скоро все потроху почне відригувати. Але ми граємо на справедливих українських умовах. Несправедливо. Бідного сільського робочого. У нас нічого нема, ні насіння, ні добрива. Кругом все голо та пусто. Будемо без насіння сіяти, що я зроблю. Ой, яке насіння, без добрива. Добриво потім буде внесене. Так, ще візьми, зрозумій, де тут ячмінь. Цих нових мега-малюнків. Ну, здається, він. Ой-ой. Можливо, все засіяти ячменем. Але треба тоді... Щоб... Час, щоб помаліти. Молодець сіє. Ну, я думаю, ячменю насіння нам набагато хватить. Так. Цей культивує. Не мега впевнено, але культивує.
На цьому полі печально і нічого в мене немає. І звісті. Все треба. Мені техніки не вистачає критично. Не хочеться в оренду брати, щоб порозкидати ту ізвість. Перш треба виорати. Значить, можливо, також візьму в оренду. Мабуть, щоб уже його виорати, це поле. Але ж, щоб його виорати, сюди треба. Не знаю, якийсь Т-150 і щось в районі 5 корпусів, 6 навіть. Ну, є поки якісь в нас гроші, будемо, ні, то будемо овечки продавати. Так, самий найдешевший Т-150. У Синичний є такий. Ну це не то, це трошки дорого. Взагалі я не зрозумів, де цей мод тут взявся. Цікавенько, бо ще тут є. А нас цікавить ось цей. Ну тільки мотора беремо після капіталки. Нормально. Потрепаний просто 135 коників. Ну, 6 тисяч небагато, і потім ще за кожну годину. Ну просто тут нема варіантів. Інших. Луги. З плугами тут. А, чому така ціна майже та сама? Тільки тут 2,5 метри. 160 коників. Такий поворотний плуг. 2,5 метри. Два і вісім взагалі. Якісь дивні плуги. Тут можна 3,5 метра взяти і потужності не треба. А вже якісь корпуса маленькі, 7 корпусів. Я його візьму. Що нашим Т-150? Нашим Т-150 спершу треба завестися. Але я перш хочу розширити. Так, це не наш трактор, так що можна, скажем, їм подубасити. Поля будуть об'єднані. Потужність.
Можливо, ще і те поле доточимо. Але ні, поки не будемо, вже воно почало засіюватись. Так що ні. Поки що це не вийде. Хоча цілком можна зробити це. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Всім пока.